Я розумію, що є невелика проблема в тому, що я говорив, просячи оригінал Корану. І, можливо, я прошу від ісламу те, чого не прошу від власної Біблії. Складність, з якою стикається більшість із вас, полягає в тому, що ви не можете порівнювати Біблію та Коран. Це дві абсолютно різні категорії. Найбільш ранні біблійні рукописи були написані на папірусі. Що таке папірус? Давайте подивимось. На екрані можна побачити зображення з листям папірусу. Це листя папірусу. Я розповім вам, як виготовляється папірус. Як бачите, це стародавній приклад з Єгипту, звідки й прийшов папірус, і де він виготовлявся тисячі років. Спочатку зрізали рослину, розрізали її на смужки і клали на платформу, щоб намочити. Після переплітали ці смужки між собою, як ткачі плетуть килими, після чого виріб вибивали. Сік з листя папірусу скріплював смужки один з одним і створював плоску поверхню, яку потім покривали і клали під прес. Через кілька днів виріб витягували з-під преса, і роботу над папірусом було завершено. Це дуже просто і до того ж дуже дешево. Кожен міг зробити папірус. На них були написані найстаріші рукописи Біблії. Чому? Тому що це був папір бідних людей. Вони витримують близько 100 років, перш ніж починають псуватися. Але іноді ви питаєте, де ж ці папіруси? Ось кілька прикладів. Один із ранніх папірусів Біблії – це Джон Райлендс, Пі-52. Джон Райлендс знаходиться у Манчестері, в Англії. Його датують першим століттям від 100 до 150 року нашої ери. Він містить уривок з Євангелія від Івана, з 18 розділу, з 31 по 33 вірш, і з 37 по 38 з обох сторін. Ось ще один – папірус Бодмера, який знаходиться у Женеві. Папірус Бодмера Пі-66 датується 200 роком нашої ери і знаходиться у Женеві. Він містить фрагменти Євангелія від Луки, включаючи молитву «Отче наш», а також фрагменти Євангелія від Івана, датується 200 роком нашої ери. Ось ще один приклад – Честер Бітті. У ньому багато таких фрагментів. Ось один із них – Пі-46 із послань Павла. У цих фрагментах представлено багато посилань Павла, датовані 200 роком нашої ери. Налічується 85 аркушів фрагментів Честера Бітті. Вони зберігаються в Дубліні, в Ірландії, а також в університеті Мічигану, тут, у Сполучених Штатах. І останнє, що я покажу, це Оксерінкус. Фрагменти Оксерінкуса становлять майже 41% всіх біблійних фрагментів з папірусу. Вони були знайдені в Оксерінкусі, в Єгипті, а точніше, недалеко від міста. Їх знайшли у сміттєвій ямі. Я думаю, лише 1-2% з них були розшифровані, бо ми говоримо про мільйони фрагментів, багато яких з них розміром з кукурудзяні пластівці. Тут ви можете побачити Пі-1. Це один із найранніших фрагментів. Він датується 200 роком нашої ери. Він включає в себе Євангелія від Матвія, перший розділ з 1 по 9 вірш і з 13 по 20 на зворотньому боці. Він знаходиться в університеті Пенсильванії. Коли ви дивитеся на папіруси, ви можете помітити, що вони дуже тендітні. При вологому кліматі він псується швидше. Фактично, одна з причин того, що сувої Мертвого моря зберіглися понад 2000 років, полягає в тому, що вони перебували у глеках у сухому кліматі. Вони датуються першим століттям до нашої ери, а біблійні рукописи Нового Заповіту, про які ми говоримо, складається лише з фрагментів. Причина в тому, що папірус дуже швидко псується. Він витримує близько 100 років, перш ніж починає розпадатися.
Тому ми не очікуємо знайти повні біблійні рукописи, які б проіснували 2000 років. Ті, що вціліли, лише фрагменти. Пам'ятаєте едикт Діоклетіана 300-го року нашої ери, який знищив більшість біблійних рукописів? Вони зібрали тисячі та десятки тисяч біблій і просто спалили їх. Тому у нас більше немає повних рукописів із-за едикта Діоклетіана. Те, що у нас є, це частина, на яку ніхто не звернув уваги, тому що то були лише фрагменти. Ось чому вони існують до цих пір. І тому вони знаходяться у різних бібліотеках по всьому західному світу. Папірус за визначенням бумага бідних людей, яка швидко псується. Майже всі наші найбільш ранні документи були написані на папірусі, тому що церква була дуже бідною. Церква нічого не контролювала. Вона зазнавала гонінь протягом 300 років до 4 століття. І, будучи гнана, церква не мала ні свободи, ні фінансів, щоб дозволити собі пергамент. Ось чому ви не знайдете пергаменти Біблії раніше 4 століття. Чому саме 4 століття? Ось Синайський, Олександрійський і Ватиканський кодекси. Давайте зупинимося на Ватиканському і Синайському. Це самі ранні з повних рукописів. Зверніть увагу, що вони написані на пергаменті. Зробити пергамент набагато складніше та дорожче. Тут ви бачите, як шкури знешершуються. Щоб їх знешерстити, їх потрібно помістити у лужну рідину. Щоб позбутися всієї шерсті, потрібні дні, а іноді тижні. Це перша проблема. Потім їх потрібно просушити на рамі. Ви можете побачити, як шкіра висихає. Це пергамент. Шкіру розтягують та залишають на рамі. Поки вона сохне, її труть камінням, щоб прибрати залишки шерсті. Після цього у внутрішній бік шкіри втирають порошок пемзи, щоб зробити її більш гладкою. Це потребує величезних трудових витрат. Це величезний обсяг роботи. Ось чому тільки дуже багаті люди могли користуватися пергаментом. Ми знаємо, що на виготовлення Синайського кодексу пішло від 50 до 60 шкур газелей. Їх потрібно було виготовити так, як я вам щойно показав. На це потрібні були тижні, а то й місяці. Потім їх треба було зібрати докупи, щоб вийшов Синайський кодекс. Тільки дуже багата людина могла собі це дозволити. Костянтин, будучи імператором у 4 столітті, навернувся до християнства. При ньому було зібрано Нікейський собор у 324-325 роках нашої ери. Він доручив скласти чимало кодексів нового заповіту, щоб Афанасій міг дискутувати з Арієм на тему, чи був Ісус Богом. Синайський та Ватиканський кодекси, можливо, одні з тих, що були зібрані на той час. Але це почалося лише у 4 столітті. З 4 століття, звичайно, пергамент став дуже популярним серед ченців та церкви, яка була дуже багатою. Потім ми переходимо до 7 століття, де бере свій початок іслам. Так нам казали. Нам говорили, що відразу після смерті Мухаммеда в 632 році нашої ери було зібрано перший кодекс, який був замовлений халіфом Абу Бакром. А халіф – це цар. Це було між 632 та 634 роками. Отже, як король, який жив у Медині, згідно з традиціями, він був багатий. Тому міг дозволити собі пергамент. Папірус би йому не знадобився. І тому, коли він доручив Зеїду бін Табіту написати перший Коран, він мав бути на пергаменті. Через 20 років, у 652 році, халіф Усман наказав Зеїду бін Табіту написати другий Коран. На той час під його контролем була вся земля від Тріполі до Афганістану.
Відповідно до традицій, вся ця земля перебувала під його контролем. Отже, він був надзвичайно багатим. Він би ніколи не використав папірус. Для халіфа було б безглуздо використовувати папірус. Тому саме ранній рукопис Абу Бакра був би на пергаменті, як і рукопис 652 року. І всі 5 копій для 5 міст були б написані на пергаменті. Що ми дійсно знаємо, так це те, що найраніші рукописи, що дійшли до нас, це Топкапі, що знаходиться в Стамбулі, в музеї Топкапі, як рукопис Самарканда, що знаходиться в Ташкенті, в Узбекистані, і як той, що знаходиться у Британській бібліотеці, рукопис Маїл, 2065, або Петрополітанський рукопис, який знаходиться у Парижі, у Франції, або рукопис Хусейна, який знаходиться в Каїрі, в Єгипті, або навіть рукопис Сани, який був виявлений у 1970-х роках у Сані, в Ємені. Все це 6 основних рукописів, які нам доступні. До речі, у мене є Топкапі. Всі ці рукописи були написані на пергаменті, а не на папірусі. Усі вони були написані на шкурах тварин. Шкури тварин довговічні. Тому всі ці рукописи збереглися до сьогодні. Синайські та Олександрійські кодекси досі доступні. Ви можете піти до британської бібліотеки та побачити Синайський кодекс. Сьогодні він майже так само виглядає, як в день виготовлення, бо він зроблений зі шкіри тварин. Ось чому питання, яке я ставлю, цілком доречне. Де ці 5 пергаментів Усмана? Їх відправили до різних міст. Вони були написані на шкурі тварини, а не на папірусі. Ви не можете ставити те саме питання щодо ранніх біблійних рукописів, тому що папірус розпався б через 100 років. Ось чому зберіглися лише маленькі фрагменти. Але у нас їх дуже багато, десятки тисяч, і ми можемо їх скласти разом. Якщо ми змогли зібрати 3 повні рукописи Нового Заповіту до 5 століття, то де ці 5 пергаментів, замовлених Усманом та відправлених до 5 міст? Покажіть хоч один. Не ображайтеся на мене, коли ви вважаєте, що я непослідовний. Я послідовний. У вас немає виправдання не мати цих рукописів, тому що ці пергаменти зберігаються сотні та тисячі років. Ми знаємо, що тим біблійним рукописам, які ми маємо, вже 1700 років, майже 2000 років. У музеях навіть зберігаються пергаменти грецької поезії, що сягають часів задовго до Різдва Христового, за сотні років до нашої ери. Їм 2400 – 2500 років. І вони все ще у первозданному вигляді. У вас немає виправдання не мати ваших пергаментів. Де ці пергаменти? Ось про що я прошу. Покажіть хоч один з 5. І, будь ласка, перестаньте показувати мені Топкапі, або Самарканд, або Маїл, або Хусейні. Я не хочу на них дивитися, тому що всі вони датуються 8 чи 9 століттям. Я не хочу, щоб ви наполягали на них, або навіть на бірмінгемських рукописах. Ці 2 сторінки, цими 2 сторінками ви кидаєтеся в мене і кажете: дивіться, це рукописи 7 століття. Ми ще поговоримо про це згодом, але розумієте, чому я ставлю це питання? Розумієте, чому ж я все ж таки послідовний? Тепер ви розумієте, чому мусульмани такі налякані. Тому що вони не мають виправдання, щоб не мати цих рукописів. Ми не очікуємо побачити папірус Нового Заповіту. Не в наші дні. У вас немає такого виправдання. Нехай благословить вас Господь.